Справжнє поліцейське містечко облаштували на території дитячої лікарні. Таким чином правоохоронці намагались подарувати онкохворим дітям позитивні емоції. Також маленькі пацієнти отримали гаджети, ноутбуки, канцелярські товари і брендовані сувеніри від правоохоронців. Як це було, дивимось. Нині до дітей, які перебувають на лікуванні в онкогематологічному відділенні Чернівецької обласної дитячої клінічної лікарні, завітали поліціянти різних структурних підрозділів. А все для того, щоб трохи відволікти дітей від сірих лікарняних стін та подарувати позитивні емоції. Також своїм маленьким друзям правоохоронці подарували гаджети, ноутбуки, канцелярські товари і брендовані сувеніри від поліцейських. Від Національної поліції України зробили такий планшет. Будеш тут навчатися, вчити, уроки робити, мультики дивитися, тримай, це тобі. Кажуть, що ти дуже добре навчаєшся, а цей ноутбук, я думаю, тобі допоможе. Згоден? Ювенальні поліцейські, поліцейські офіцери громади, співробітники корпусу оперативно-раптової дії, роти поліції, особливого призначення, кінологи, вибухотехніки розповіли діткам про особливості своєї роботи. Лікарі кажуть, такі заходи надзвичайно позитивно впливають на маленьких пацієнтів. Діти розуміють, що хтось вболіває за їхнє життя, хтось вболіває за їхні переживання. Це все-таки допомагає психологічно, тому що не завжди є можливість це побачити. І тим більше, що за такі подарунки, які сьогодні зробили для наших дітей, особливо для дітей старшого віку, які навчаються в школі, які будуть мати можливість навчатись і дивитись ноутбуки, планшети, це надзвичайно велика робота. Окрім того, хлопчики та дівчатка змогли побувати у службових автомобілях поліцейських. Увагу дітей привернули вибухотехніки, які продемонстрували робота-міношукача, та кінологи зі своїми чотирилапими напарниками. Мені було цікаво, мене познайомили з німецькою овчаркою, оце красиво. Дуже цікаво, дуже повчально. Дітям це для них радість, вони, у них тепер буде перспектива лікуватися далі. Бачу по очам, що вони дуже такі емоції мають гарні. Правоохоронці впевнені, їхні нові друзі – діти – здолають свої недуги і наступного разу усі разом зустрінуться на спортивних майданчиках. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.